вечора. Полистаємо сторінки нашого історичного календаря. Гостем сьогоднішньої нашої студії є Андрій Татарин, кандидат політичних наук. Андрію, вітаю вас в студії телебачення «Тисменець». Доброго вечора. Отже, ми продовжуємо вивчати історію України через призму часу. Сьогодні ми поговоримо про таку відому історичну постать, як Богдан Хмельницький. Ну, здається, це прізвище відоме всім, напевне, від школяра до пенсіонера. Але в нашій сьогоднішній передачі ми спробуємо привідкрити ті цікаві сторінки життя та діяльності Богдана Хмельницького, які, можливо, широкому загалу ще невідомі. Отже, Андрію, ви, сподіваюся, підготували сьогодні цікаву розповідь про Богдана Хмельницького. І перше таке от мене питання. Чи дійсно це така велична постать, яка зробила вплив на розвиток нашої держави? Безперечно, в кожній державі є свої великі люди. І Богдан Хмельницький відноситься дійсно до числа тих великих українців, які змінили назавжди історію нашої держави. Адже він не просто полководець, державний діяч, а він перший великий гетьман, з якого починається епоха козацької держави – Гетьманщини. На жаль, його досвід не був використаний в повній мірі, адже він прожив недовге життя і дуже рано відійшов від справ. І так сталося, що якщо сильний лідер помирає, на його місці не знаходяться альтернативи. І відповідно це є міжусобиці, як нас часто бувало в нашій українській історії. І навіть у той період після його смерті чомусь так невипадково називають епохою руїни, тобто епохою занепаду, коли кожен хотів бути гетьманом. Ну, недаремно є така гарна приказка українська, де зберуться два українці, там є три гетьмани. То якраз дійсно приказка така в тему до тої епохи. Але Богдан Хмельницький подає нам приклад дійсно дивовижної людини. Людина, яка була надзвичайно освічена на той час. Можна сказати, що він здобув хорошу освіту, зокрема у Львівському колегіумі. Це був єзуїтський колегіум, де виховували справді освічених людей. І, як це не дивно, він був одним з тих небагатьох його випускників, який залишився вірний своїй мові, вірний своїй вірі. Адже дуже багатьом нав'язували ту ідею, що католицька віра – то є істинна віра. І дуже багато православної шляхти, яка вчилася в колегіумах єзуїтських, здобувала освіту і втрачала свою ідентичність. Забувала про те, хто вони є і звідки, якої віри. От Богдан Хмельницький – це є зразок того шляхтича освіченого, який залишився вірний своїй традиції. Українського шляхтича. Українського, дійсно. Так. Адже дуже часто кажуть, що невідомо, чи він був, з якого він роду. Одні кажуть, що він з роду козацького, значить це є з роду хлопського по тому часному. Інші кажуть, що він був родовитим шляхтичем. І в тому є деякі підтвердження, адже якщо ми побачимо на символіку роду Хмельницьких, це в його основі є один з найбільш родових таких шляхетних знаків, називається цей герб Абданк. Це, якщо брати з латинської системи, це є літера W, до якої зверху прикріплений такий православний хрест. Цей герб дуже багато використовував шляхти, і, зокрема, і української. Адже в той час, в Речі Посполитій, шляхта ділилася, по суті, на шляхту католицьку і шляхту православну, тобто руську шляхту. І він належав, безперечно, до тої руської шляхти, хоча дуже часто кажуть, що швидше за все, що його батько був одним з тих шляхтичів, які були позбавлені свого стану майнового. Тобто було таке поняття в тогочасному світі, коли шляхтича, який провинився, позбавляли його прав шляхетних. Це називалося такими двома термінами, як баніція і інфамія, тобто вигнання і позбавлення честі. Ну, переважно це застосовувалося до тих шляхтичів, які щось або щось зробили негідне шляхетського титулу, або були неугодні тогочасній владі. Але, як це не дивно, серед таких багатьох шляхтичів були дійсно великі люди, які дуже багато зробили для української держави. Відомо, що серед навіть тих полководців, які зібралися навколо Хмельницького, це була дійсно велика когорта полководців, які були талановиті. І серед них не було лише представники черні, тобто простого народу, а були представники одека з шляхти, та, яка зрозуміла історичний момент і вчасно перейшла на бік повсталих. Бо, зрештою, та боротьба, яку Хмельницький очолив, її називають національно-визвольною боротьбою під проводом Богдана Хмельницького. Ну, якщо називають і війною, і боротьбою, як правильно взагалі то трактувати це? На жаль, єдиного трактування цього поняття немає, бо тому що є різні концепції історичні, кожен бачить по-своєму. Наприклад, якщо візьмемо польську тогочасну літописну науку, вони взагалі вважали, що це є заколот, це є бунт, це є заколот проти чинної влади. І
то є збір хлопів, які проти своїх панів виступили. Ну і навіть як називали Хмельницького, то не називали його шляхтичем, а називали, що є хлоп, то є заколотник, який повстав проти законної влади. Хоча, якщо розберемося, то він не дійсно не хлоп, він шляхтич, який домагався своїх прав. Дуже часто дорікають, що дуже багато особистого він поклав на цю боротьбу. Адже якщо би, от деякі історики кажуть, якщо б не пограбували йому маєток його родовий, то хто знає, би Хмельницький став лідером цієї боротьби? Так, що ніби така власна помста була. Є такий момент власної помсти, але та помста, яку він нібито зробив, адже дійсно його маєток був пограбований, забраний зовсім іншою людиною, яка вважала, що вона має більше прав на цей маєток. А вам, Андрію, не нагадують теперішні часи в Україні, коли таке рейдерське захоплення? Знаєте, це щось схоже. Недаремно кажуть, що нічого немає в історії нового, все повторюється, тільки під іншими термінами. В той час, 17 століття, це також були такі рейдерські захоплення, коли одні шляхтичі грабували інших і перекривали це все законом. А від цього взагалом просто потерпали прості люди, такі як ми з вами. Цікавіше дійсно, що потерпали прості люди, адже хоч була та особиста помста Хмельницького, бо справді маєток його пограбував один чигиринський підстароста Данило Чаплинський, який і сина його, кажуть, убив, і маєток спалив, і ще й дружину забрав. Але Хмельницький вписався в той історичний момент, адже не тільки він один був ображений. Таких ображених було на той час багато. Це закріпачені селяни, які не мали прав і мусили працювати на своє панство. Це козаки, які були вільними людьми і водночас їх теж почали закріпачувати. Це зменшення козацького реєстру, адже на той час вільних таких козаків можна вважати, що було 6 тисяч. Ті, які були по реєстрі 38-го року. Тобто всі хотіли своїх прав законних. Це утиски православної віри, адже дійсно була ця така релігійна конфронтація. Тобто причин до боротьби було, до повстання було дуже багато. Безперечно, так. Дуже багато соціального підґрунтя. Це не лише помста, це загалом той великий такий, можна сказати, котел, який дуже сильно закипів, нагрівався, так, і тут вже. Він раптом вже майже вибухнув. Вже вибухнув. Оцей соціальний вибух, який був спровокований тими всіма непорядками. Хоча кажуть, що період перед Хмельниччиною, то було золоте десятиліття. Але це золоте десятиліття – це було для шляхти. Тобто вона її спокійно розкошувала за рахунок своїх підданих. А піддані терпіли. Але, як кажуть, що дійсно терпінню колись наступає кінець. Отаким кінцем і був початок Хмельниччини. Тобто великий виступ, який призвів до великої боротьби і до появи незалежної держави. От він якраз про нього говорить, що він творець гетьманської держави, такої класичної, що від нього почала брати основу ця держава. Дійсно, це справді так? Безперечно так, бо до того часу також були гетьмани, були великі повстання. Якщо ми подивимося на всю історію 17 століття, то перша половина 17 століття, 20-ті, 30-ті роки – це суцільні повстання. Повстання під проводом того ж самого Івана Слоями, Тараса Трасила, Гуні, Устряниці. Це постійні оті виступи соціальні, але вони були стихійні і не мали чіткої організації. І більшість з них просто мали спочатку успіх, потім вони придушувалися. Переважно придушувалися по тому, що повстанці були не організовані, і дуже часто козацька старшина купувала собі звільнення за рахунок здачі своїх керівників. Більшість тих керівників дійсно здавалися на милість переможця, і поляки розправлялися з повстанням дуже легко. А от Хмельниччина показала, що вже минув час зради. Минув час, коли одні здавали інших, а настав час єднатися. Хмельницький дійсно виступив тим об'єднуючим фактором, який об'єднав навколо себе різні соціальні верстви. Адже його сила – це не лише сила козацтва, це сила всього народу. Навіть коли питаються про кількість його війська тогочасного, то різні є оцінки і дуже часто кажуть, що максимальний показник його армії – це близько 300 тисяч. І це не могло бути лише козацтво, бо тому що козацтво було досить обмежено в кількісному складі сила. Навіть візьмемо реєстр козацький 6 тисяч чоловік. В кращих випадках було 12 тисяч. А тут раптом 300 тисяч з'являється. Ну, це така велика величезна маса. Як це довелося отримувати йому? Обладунки, це все? Найцікавіше, що більшість цього війська, звичайно, було погано організоване, погано озброєне. Вони користувалися саморобною зброєю. Ну, візьмемо, нехай навіть перший реєстр козацький Хмельницького, це є 40 тисяч чоловік.
Це не могли бути всі. Тобто стержень основи становило все ж таки козацтво, а вже ті... Козацтво дійсно, це стержень, це професійна армія, але звичайно, що професійна армія потребує підтримки. І та підтримка Власне кажуть, що козацтво – це от теперішніх найманців, так? Військових найманців. Можна і так вважати. Від козацтва пішло оця тенденція. Як це не дивно, в тогочасній Європі військові найманці – це була не рідкість. Відомий приклад так званих ланцкнехтів, тобто ті, хто йшли служити в армії чужих володарів за гроші. І козаки, як це не дивно, були також такими найманцями, бо навіть от Хмельницького дуже цікавий є епізод, коли в 1645 році, коли ще є в Європі так звана 30-літня війна, воюють за перерозподіл сфер впливу, і з'являється у Франції потреба найняти таких військових найманців. Тоді була така фортеця Дюнкерк, яку контролювали іспанці. Вона була на території Франції, і тут раптом контролюють її іспанці. І треба було знайти хороших найманців, які оперативно вирішать питання. І якраз такими найманцями з'явилися запорожські козаки. Тобто Хмельницький спирався саме на козацтво спочатку, так. В основному. Зрештою так, бо це є сильна військова організація, це є дійсно ті найманці, які могли дуже багато вирішити. От навіть в тій 30-літній війні це 2,5 тисячі козаків, які взяли участь тоді. Дуже часто кажуть, що Хмельницький був залучений до цієї справи тільки організаційно. Тобто він поспілкувався з французьким послом і порекомендував йому тих козаків, які могли йти. І от відомий навіть кушовий отаман Запорізької Січі Іван Сірко, кажуть, відзначився у цьому поході. Дійсно, козаки прибули на територію Франції і дуже оперативно те, що не змогла зробити регулярна французька армія, вони зробили дуже швидко. Вони зробили військовою хитрістю. Захопили пару іспанських кораблів, зайшли у порт Дюнкерка і під видом своїх же захопили фортецю. Тобто те, що вони могли зробити інші, вони це зробили дуже швидко. Тобто колись ми мали гарну боєздатну військову силу. Дійсно, яку знали і поважали в Європі, так. Як це не дивно. Тепер нас чомусь кажуть, що ми не маємо сильної армії, а тоді нас вважали, що ми така сила, яка можемо змінити. Недаремно навіть один з відомих географів і, можна так сказати, краєзнавців Гійом Лосер де Бопуан, який написав першу таку фундаментальну працю про Україну, він казав, що немає рівних запорозьким козакам у військовому умінні. Вони дуже добра піхота. Ну, трошки слабша кіннота, але піхотинці вони відмінні. Тому що вони володіють новітніми засобами, тими техніками військовими. І дійсно, це була правда. Зараз ми не можемо цим похвалитися, це цікаво. Дійсно, ми з вами привідкриваємо такі цікаві історичні сторінки. Власне, Хмельницький спирався на козацтво. Ну, це позитивно, що він і створив таку першу зразок такої гетьманської держави, але все ж таки про Хмельницького є такі різні двоякі твердження. Наприклад, кажуть, що він перший, хто запродався Росії. Оця Переяславська рада, де коли вважають, що з'єднання двох таких великих спільнот, як України і Росії, що це позитив. Принаймні, так радянська історіографія подавала нам. А коли взяти вірш Шевченка, який не друкувався в кобзарях, які були виходили за часів радянської влади, то є в нього сильний дикий вірш про запроданця Богдана Хмельницького. Ну як тут? Звичайно, немає однозначної позиції щодо його зовнішньополітичної орієнтації, адже вона мінялася протягом всієї історії визвольної боротьби. Йому потрібен був сильний союзник. І таким союзником спочатку знайшлося Кримське ханство, адже кримські татари – це також велика військова сила, яка не так сильно була озброєна, але її дуже боялися. І тому недаремно він починав з того, що спочатку був союз з кримським ханом, але сила ця була ненадійна, тому що кілька разів він його зраджував. Відома битва під Зборовим, де майже вже була розгромлена королівська армія, король вже майже був у полоні козаків, і тут раз кримський хан каже, що він укладає союз мирний. І це була зрада. Берестецька битва, відома своя поразка отця Хмельницького, теж стратегічний момент. Кримські татари розвертаються, захоплюють Хмельницького полон, і військо гине. Тому він шукав постійно якогось хорошого союзника. Таким союзником могли бути, звичайно, татари, але вони залежали від фінансування. Відомо те, що один з тих негативних моментів залучення кримських татар до бойових дій, це означало, що вони мають взяти Ясир, тобто полон з території підконтрольної. А хто таким був Ясиром? Звичайно, наші українські селяни. Тобто був негатив. Тому потрібно було шукати сильного союзника. І серед таких союзників не відразу з'явилася Москва,
Хоча цей союз також розглядався, адже виходили з того, що необхідно шукати спільного побір'я. Таким, звичайно, спільним побір'ям був московський цар, тому що він теж православний, він володар, який керує православними підданими. Але Хмельницький розглядав інші варіанти. Серед тих варіантів була Швеція, серед тих варіантів була Трансильванія, Валахія, Семигород, які теж могли надати підтримку. Але, на жаль, ці держави мали свої інтереси. Наприклад, візьмемо Трансильванію чи Валахію, вони були залежні від інших сфер впливу, тобто від тої самої Туреччини. Відомий приклад, ми вже згадували про те, що дуже часто тим власним престолом для всіх було Молдавське князівство, яке всі хотіли мати під своїм контролем. І навіть сам Хмельницький, до речі, був у нього такий невеликий епізод, коли свого спадкоємця Тимоша, відомого полководця і можливого наступника, він хотів одружити з представницею княжого роду дочкою молдавського господаря Василя Лупова, Розандою. І зрештою такий шлюб відбувся. Навіть від цього шлюбу відомо, що було двоє дітей. Але, на жаль, в ході бойових дій його син улюблений загинув. І відповідно втратилося отой дійсно корінь Хмельницьких, який міг продовжитися далі. На жаль, його спадкоємець Юрій був не настільки умілий полководець, хоча, безперечно, був розумний чоловік, але теж змінював дуже часто орієнтацію. Тому сильний союзник знайшовся Московська держава. Дійсно, на той час Московська держава була великою силою, і з нею потрібно було рахуватися. А Хмельницькому було потрібний сильний союзник. На жаль, часто йому закидають, що це його зрадницький жест, що цей союз був нерівномірний. Взагалі невідомо суть цього союзу до кінця. І дотепер кажуть, що немає навіть написаного. Дійсно, документу навіть самого немає. Кажуть, що документ мав бути, тому що як же укладали цей союз. Відомо лише про те, що Переяславська рада відбулася у Переяславі 8 січня 1654 року. І це той епізод, коли нібито два народи з'єдналися докупи. Недаремно одна навіть з відомих історичних картин так і називається «Навіки разом». Так. Якщо не помиляюся, художник Жакевич намалював цю картину. Дуже така цікава картина, але суть цієї картини не ясна. Тому що договору ніхто ніколи не бачив. Він, якщо і був, то десь пропав, швидше за все у московських архівах, або, можливо, його навіть знищили, щоб не було видно першої основи. І Переяславські статті пізніше доповнювалися новими статтями, в яких йшлося постійне обмеження гетьманської влади і, відповідно, державності української. Тобто вірш Шевченка на 90% правий, він так? Він має підґрунтя, оскільки дійсно цей варіант, одна із візьмемо Переяславську раду. Вона відбулася нібито за привселюдного схвалення оцього проєкту, його підтримали всі люди. Навіть от гарна легенда розповідає про те, що Хмельницький казав, з ким ми будемо жити в купі. І наводив приклад, чи підемо жити з турецьким султаном. На що йому сказали, що він є бусурман, невірний, як же ми можемо православні з ним жити. Чи підемо до короля польського, сказали ні, ми з ним воювали, скільки років, як же ми підемо служити полякам. І тут з'явилася кандидатура третя. Московський цар, цар православний. Ну, можливо, це вже така і придумана легенда? Це вже більше, звичайно, легенда, адже достеменно відомо лише те, що коли укладалася ця угода, звичайно, вона відбувалася урочисто у прислюдності Козацької ради православного духовенства. Це все благословлялося церквою. Але був один епізод, який явно засвідчив про те, що Москва не визнає рівного союзника. Вона визнає лише підданого. Тобто ми стали, як і надалі, меншим, молодшим братом. Молодшим братом. Отим підданим, який має терпіти свого володаря. Старшого брату, так. І показує той момент, коли, звичайно, будь-яка угода складалася присягою. Вона мала скріпитися присягою обох сторін. Козаки і Хмельницький цю присягу склали на вірність московській державі, але московський боярин, який представляв інтереси царя, відмовився складати цю присягу, мотивуючи це тим, що наш московський государ є государ-самодержець. Він ні перед ким присяги не складає. Тобто це означало те, що ця угода, вона ви є нам коритесь, формальна. А ми вам ні. Так, ясно. Ну. І дійсно вона так і є, навіть невідомо, як виглядала у першій основі. Відомо лише про те, що 60-тисячний реєстр, тобто 60 тисяч війська, автономія, водночас деякі обмеження в зовнішній політиці, що гетьман не міг мати самостійної зовнішньої політики, але водночас широка автономія.
тобто самоврядування козацьке на всій території Гетьманщини, ота сотнопполкова структура, яка склалася за часів Хмельницького, вона мала зберігатися, власне судочинство, але з іншої сторони податки для московської казни, московські воєводи в великі українські міста. Тобто було деякі обмеження. Тобто ця угода відкрила, так би мовити, офіційно ворота проникнення російській владі на територію теперішньої нашої України. Причому законні підстави. Так, дійсно. Ну, ми говорили про нього, що він великий полководець, творець козацької держави. Хотілося б дізнатися про його особисте життя. Чи, можливо, збереглися якісь такі дані, які він був в побуті, як він був сім'янин в такому плані? Так, про його особисте дійсно життя маємо так мало знати, бо тому що, на жаль, так склалося, що мало історичних фактів залишилось до нашого часу. Точно невідомо навіть кількість його дітей в родині від 7 до 8. Одночасно достеменно відомо про те, що він був тричі одружений. Ну, так склалося особисто, що, на жаль, його перша дружина померла рано, залишила його з дітьми. Друга дружина, як відомо, була взагалі полячкою польського шляхетського роду. І, на жаль, теж пішла з життя так не дуже в хорошому аспекті, адже відомо... А чи мали вплив жінки на нього як ну, на керівника держави, керівника гетьманської держави, керівника війська? Так. Чи от вони впливали на нього? Безперечно так, бо навіть от друга його дружина, Гелена Хмельницька, чи Гелена Чаполинська, її ще більше відоме ім'я, вона була польського шляхетського роду. І вона дуже просто часто... є в історичній науці як якась така зрадниця, та, така є такий хитра. Момент про те, що це вона правда? Нібито таємний агент польської служби при двої Хмельницького і нібито ще й труїла Хмельницького, тому так, він так. І не дожив до глибокої старості. Тобто була красуня, але така от так, не дуже добра. Дійсно, вона вона навіть один з тих суб'єктів, який призвів до тої визвольної війни, адже колись під староста Чигиринський викрив її. І з того почалася ворожнеча, та, яка призвела до великої війни. Як це не дивно, дійсно, жінки дуже часто штовхають чоловіків на дуже необдумані кроки. Але як це не дивно, ситуація розв'язалася тим, що старший син Хмельницького, Тиміш, свою ж мачуху наказав стратити за державну зраду. Причому в обхід рішення свого батька. У них після цього навіть були дуже часті такі розбіжності, тому що як же це він міг зробити. Але, можливо, так і є доля правди в тому, адже дуже часто, якщо розглядали якісь поразки, значить поразка мала якісь причини. А причини в чому? В тому, що якийсь мав бути фактор впливу польський. Так склалося, що третя дружина, до речі, з козацького роду, адже перша і третя дружина – це були представники козацької старшини. Одна з них з роду Золотаренків, а інша з роду Сумків. Два великі шляхетські такі українські роди, які потім з них виходили відомі полковники і навіть наказні гетьмани. Відомо, що молодший брат Ганни Сумко, першої дружини Хмельницького, потім став наказним гетьманом. Знаємо його по відомому творі «Чорна Рада», де він фігурує як той великий персонаж, який міг змінити українську історію, але так сталося, що один інший персонаж – Іван Брюховецький, до речі, колишній слуга Богдана Хмельницького, здобуває перемогу над законним правителем. Тобто жінки дуже часто грали над ним ту позитивну роль, адже остання навіть дружина займалася державними справами. Коли Хмельницький вже часто хворів, остання його дружина Ганна Золотаренко займалася державними справами і навіть підписувала, як це казали, універсали замість свого чоловіка. Тобто діяли від його імені. Так що жінки дійсно відіграли ту позитивну, конструктивну роль. Якщо перша дружина була такою хоронителькою домашнього вогнища, друга була майже зрадницею, то третя була вже державним діячем на рівні з чоловіком. Тобто це дуже позитивний момент. Звичайно, його родина також дуже багато відіграла ролі, адже два сини, які дійшли до зрілого віку, Тиміш та Юрій, були також видними державними діячами. Один з них міг стати великим гетьманом, але, на жаль, передчасно загинув. А інший, на жаль, став гетьманом, якого й досі згадують не дуже хорошими словами, адже він був тричі на цій посаді, і тричі він відзначався негативними рисами. Служив кожному іншому володарю. Спочатку служив московському володарю, потім польському і нарешті турецькому. Тобто змінював політичну орієнтацію дуже часто і не виправдав сподівання, які на нього покладали. Адже вважалося, що якщо є рід Хмельницьких, то з Хмельницьких лише великі володарі виходять. На жаль, виявилося, що це не так. Але
не лише людина дійсно визначила його політику, але й то близьке оточення. Серед них це визначні діячі того часу, це полковники і генеральні старшини, які були як шляхетного, так і простого походження. Зокрема, відомі полковники, такі як Максим Кривоніс, Іван Бугун, Станіслав Кричевський, до речі, кум Богдана Хмельницького, так що тема кумівства і тоді була дуже актуальна. Історія повторюється. Відомі брати Виговські, Іван та Данило, Іван та Данило Нечаї, які також були відомими полковниками, той ж самий полковник Морозенко. То була та еліта, яка створилась навколо Хмельницького. На жаль, серед тої еліти дуже багато було таких людей, які мали свої власні амбіції. Відомий, наприклад, приклад того ж самого Виговського, який взагалі спочатку не був з козаками. Його взяли у полон при Жовтих Водах, і він прийшов на службу до козаків і пізніше став генеральним писарем. Хоча сам був польського шляхетного походження. Тому дуже часто кажуть, що дійсно серед тих його друзів, скажімо так, було тих багато потенційних зрадників. Відомий навіть Павло Тетея, який похресник Богдана Хмельницького, теж не дуже хорошими справами і значився після його смерті. Був теж гетьманом, але служив польському володарю. І, власне, я би завершив все життєвий шлях Богдана Хмельницького. Так склалося дійсно, що прожив він життя недовге, адже обмежене його життя було тими рамками 1595-1657 рік. Таке, здавалося б, навіть на наш час це досить тривале життя, він міг прожити й довше. Можливо, дійсно, ті домисли про отруєння Хмельницького і мали деякі підґрунтя. На жаль, не було того спадкоємця, якого він хотів мати, бо тому що Юрій Хмельницький не виправдав його сподівання. На жаль, товариство його теж дуже розбіглося. Частина загинула з тих відомих діячів, які могли бути гідними правителями. Залишилося багато тих, які не оцінили його спадок по достоїнству. І навіть довелося йому... можемо сказати, що після його смерті все те, що він по цеглинці складав, воно швидко зруйнувалося? Можна сказати і так, дійсно. Адже спадкоємця не знайшлося. І міжособиць, між старшиною, адже тепер, після того, як вже перемогла нібито українська революція, новий лад постав, але серед старшини з'явилася нова мода, адже кожен з них бачив вже себе майже шляхтичем. От можемо бачити по відомому літературному творі, який ми вже сьогодні згадували, «Чорна Рада», там дуже постояв той образ старшини української. Старшина вже стала на вершині влади, і вона відчуває свою силу. Вони є спадкоємці Хмельницького, ніби продовжують його традицію. І з одної сторони, вони вже хочуть закріпачувати своїх колишніх соратників. Адже якщо є пан старшина, значить він вже має своїх майже кріпаків. Тобто колишні союзники стають вже кріпаками. Тобто це прийняття у тих традицій польського, шляхетського стану. Тобто те, проти чого боролися, те погубило українську державу. Тобто міжособиці, прийняття у тих шляхетських традицій, звичаїв, бо кожен вже вважав себе, що майже він вже шляхтич. Він вже є, був навіть такий термін, що шляхтич уродзоний, тобто, що за походженням шляхтич. То вже майже себе старшина вважала шляхтичами. Це вибрані люди, і водночас вони вважали себе елітою, яка вже не підконтрольна людям. Тобто зберігалися демократичні елементи, виборність, але то було фіктивне. Тобто посади могли вже передаватися не по виборності, а по спадку від батька до сина. А це вже означає, що це є вже не демократія, а це навпаки. Це є щось ознаки монархізму. Крім того, дуже часті зміни зовнішньополітичної орієнтації, адже знаємо, що після смерті Хмельницького постояв той період руїни, коли Україна ділиться на два ворожі табори. Одночасно може бути два, а може бути і три гетьмани. Є лівобережжя, яке підконтрольне московській державі, є правобережжя, яке підконтрольне водночас Речі Посполитій і водночас Османській імперії. Вам не нагадує теперішній цей час України? Це майже, знаєте, так? Нагадує чомусь навіть теж наш виборчий розподіл. У нас так само чомусь голосували завжди порівну. Одна частина України за одного кандидата, інша за другого. Це щось майже дійсно відголос того нашого минулого, коли одна частина орієнтується на Європу, а інша орієнтується на Росію. Так що це не даремно кажуть дійсно, що історія має здатність повторюватися.
Отже, ми сьогодні з гостем нашої студії Андрієм Татариним, кандидатом політичних наук, розкрили перед нашими глядачами, і я з задоволенням послухала про таку велику історичну постать, як Богдан Хмельницький. Щось ми про нього знали, щось ми не знали і довідались з вашої розповіді. Андрію, дякуємо за те, що ми разом спільно листаємо сторінки історичного календаря і маємо чим гордитися. Я вам дякую. І маємо що розказати. Історія України багата. Є з чого почерпнути. Дякую. Це дійсно так. Знаєте нашу історію, цікавиться нею. До речі, хочу на завершення порекомендувати. З'явилася дійсно ота гарна серія, якої ми чекали всі українці, історія нескорених. До речі, рекомендую. В цій серії, крім відомих вже Шухєвича, Бандери, з'явилися нові книжки про Хмельницького та Мазепу. Можемо дуже багато підчеркнути нового. І саме головне, що недорогі історії. Ці книжки українські. Це наші. Дійсно так. Тому хто буде мати можливість, або бібліотека, або гарний книжковий магазин, бо дійсно книжкове знання, як колись казав світової пам'яті великий князь київський Ярослав Мудрий, що книжне знання – то є найдорожче знання, яке має людина. Тому цікавтеся нашими книжковими виданнями. І я думаю, що то кожному пригодиться в житті, адже історія має вчити того, як не допускати помилок минулого. Будемо сподіватися, що ця істина нарешті буде торжествувати в нас в Україні. Дякую.